Захід запланований громадськими організаціями за ініціативою громадських організацій міста Маріуполя, та ми долучилися до цієї ініціативи, бо вважаємо, що сьогодні це питання інформаційної агресії є надзвичайно актуальним для України, і протидія громадянського суспільства та держави має бути комплексною, системною, і тоді ми зможемо перемогти ворога. Знаєте, якщо порівняти, наприклад, з 2014 роком, то ми набули досвіду, набули практики. Моя переконлива позиція, що основною зброєю України має бути правда. Тому що те, що діяла Росія, вона замовчувала правду, вона її перекручувала. І ми будемо тоді відвертими, чесними, і тоді, коли переважна частина суспільства дізнається у багатьох сферах життя, якою була правда, вона переосмислить і буде діяти зовсім по-іншому. І я думаю, що в цьому і є наша місія деякої міри. Адже напередодні Майдану, період Майдану та період анексії Крима, антиукраїнських акаунтів загальним числом в ВКонтакті і в Однокласниках було більше 7 мільйонів. Коли ми проаналізували ці акаунти, виявилося, що переважна частина з них адмініструється з території Російської Федерації, тобто IP-адреси знаходяться в Російській Федерації.